А далі про події сьогодення, які можуть вплинути на перебіг війни в Україні. Дональд Трамп здобув перемогу у президентських виборах в США, і це точно змінить міжнародні відносини та вплине на американську підтримку нашої країни. Справді, Трамп неодноразово висловлювався щодо війни в Україні, часом доволі неоднозначно. У нашому сюжеті думки експертів про те, як перемога Трампа може позначитися на ситуації в нашій державі. Трамп переміг. Він знову президент США після 4-річної паузи. Хіба не приємно перемагати? Приємно перемагати. Завжди приємно перемагати. Та ще й з таким відривом. Чого чекати від нової адміністрації? І що відомо про можливі кадрові призначення? Західних оглядачів та пресу цікавить питання: а що ж з війною в Україні? Запитань насправді багато. Насамперед, звісно, до новообраного президента. На словах у Трампа все просто: війну треба закінчувати. Але як, поки невідомо. На мою думку, не так легко все, як може здаватися. І тут позиція також Трампа в контексті того, яким чином буде вибудовувати ті чи інші відносини в опануванні Російської Федерації. Чи це буде також підвищення певних ставок для того, щоб в Кремлі зрозуміли, що ця непередбачуваність, яка закріплена за Трампом, вона може працювати далі і може ситуацію видозмінити не на користь Російської Федерації. Процеси будуть розтягуватися в часі. Російська війна триватиме різні рівні етапу ескалації. Росія і контакти Трампа з Путіним – взагалі справжній детектив. За повідомленням західних ЗМІ, новообраний президент США з російським диктатором уже поговорив телефоном. Російська сторона ці заяви одразу спростувала. А от американці не коментують і не дають конкретної відповіді. Я все ж таки думаю, схиляюся, що він був, але росіяни не почули дуже неприємні речі. І тому починають говорити, що його начебто не було. Тому що Путін хоче спілкуватися з Америкою, тому що вважає себе єдиною рівною для себе, це саме американці. І тому, якби там щось таке було цікаве для них, то вони б давно говорили, що ми тут з американцями вже все вирішуємо. Трамп буде бити по нафтовій промисловості росіян, бо їм потрібно самим нафту експортувати. Тому я думаю, що там особливої радості в Росії точно немає стосовно Трампу. А стосовно комунікації з українським президентом, все прозоро. Ми в цьому році говорили вже з президентом Трампом і телефоном в липні, і особисто на зустрічі у вересні. Це були хороші розмови. Єдине, скоріш за все, нам буде скорочена допомога на фінансування бюджету дефіциту. Це правда. Тут висока частка ймовірності воно є. Щодо військового питання, я думаю, що все ж таки воно залишиться на цьому рівні, який є, або буде збільшено. Наприклад, те, що говорив Помпео, у вигляді не фінансування прямого з бюджету, а у вигляді ленд-лізу, наприклад. Щоправда, сам Майк Помпео до команди Трампа не потрапив. Натомість вже відомо, кого Дональд Трамп планує призначити генпрокурором, держсекретарем і очільником Пентагону. Та головне – за новообраним президентом Конгрес. У Трампа більшість в обох палатах. Ми отримали більшість у 7 мільйонів голосів. І ми виграли в усіх напрямках, суттєвим відривом в усіх 7 штатах, які вагалися. І Мічиган був чудовим. Краще і бути не могло. А зараз ситуація політично видозмінилася. Тобто республіканці отримали і Конгрес, і Сенат, і президентство. Тому, власне, на жаль, я прогнозував, що буде більше викликів для нас. Надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще 45-го президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. І коли це буде принципом політики 47-го президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють. Питання лише у формі цього виграшу. Якою вона буде, покаже час і дії вже 47-го президента США.